Четвер, 28 березня, на годиннику 17:00. Ви дивитесь новини на ЮА Волинь. У студії для вас працює Надія Панасюк. Вітаю. На вулиці Рівненській, що у Луцьку, на одній із автостоянок близько 11 години сталася пожежа. Зі слів речника управління ДСНС в області Володимира Несторова, загорівся пластиковий контейнер, який стояв поблизу автомобілів на території автостоянки. Травмованих немає. Повідомлення про пожежу на вулиці Рівненській надійшло до служби 101 о 10:53. За викликом були направлені пожежний автомобіль державної пожежно-рятувальної частини номер 1 міста Луцька. На гасіння був поданий спеціальний пожежний ствол, і об 11 годині першій хвилині пожежа була ліквідована. Зараз проводиться розслідування причини пожежі. Ймовірно, лихо трапилось через порушення правил пожежної безпеки про експлуатацію електронагрівального приладу. У селі Смідин Старовижівського району горіла суха трава в урочищі «Садок». Відео із місця події на сторінці Смідинської громади розмістила місцева жителька Оксана Панасюк. Телефоном журналістам Суспільного вона розповіла, аби загасити пожежу, довелося викликати пожежних. Я випадково побачила, бо я просто їхала в той момент додому. Це просто таке урочище, яке в нас за селом. Його звикли так називати. Там колись був садок старий. Можливо, хтось багаті якийсь розвів, можливо, хтось підпалив суху траву просто там. Але це не фруктовий садок. Він просто горіла суха трава в ньому там всередині. У нас є в Снідині пожежна, вони загасили. Я не думаю, що там вигорило багато, бо пожежники приїхали відразу. У річці Турія виявили тіло чоловіка, якого розшукували 2 місяці. Про це розповів головний спеціаліст сектору комунікації Нацполіції в області Олег Плазовський. Як з'ясувалося, це житель Володимир-Волинського району, який із січня місяця рахувався як безвісти зниклий. Під час огляду тіла потерпілого слідів насильницької смерті не виявили. Відповідно, тіло направили на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті. В прикордонній смузі на території Шацького району тривають пошуки групи осіб, які поблизу україно-білоруського кордону, втікаючи від працівників Держприкордонслужби, залишили автомобіль, завантажений цигарками білоруського виробництва. Розповіла речниця Луцького прикордонного загону Оксана Петрів. Наразі на місці події працюють працівники Нацполіції. Інформацію щодо можливого незаконного переміщення тютюнових виробів здобули нещодавно співробітники оперативних підрозділів Північного регіонального управління. Аби не допустити протиправної діяльності на державному кордоні, оперативники спільно з прикордонним нарядом відділу піші Луцького загону здійснили прикриття можливого напрямку правопорушення. Неподалік українсько-білоруського кордону військовослужбовці помітили групу осіб, які здійснювали завантаження пакунків в автомобіль. З метою затримання правопорушників правоохоронці здійснили 2 постріли для освітлення місцевості ЗСПШ, після чого невідомі вдалися до втечі, залишивши авто та пакунки з куривом. Всього в автомобілі та поблизу автівки Jeep Cherokee української реєстрації виявлено 49 ящиків сигарет білоруського виробництва. Пошукові заходи правопорушників наразі тривають. Відсутність тротуару, зруйнована стежка, на місці якої місиво з болота. Так виглядає частина дороги по вулиці Карпенка-Карого у Луцьку. Торік, 16 листопада, тут «Прадволиньобленерго» розпочало земляні роботи, пов'язані з реконструкцією кабельної лінії. 3 місяці пішоходи ходять по проїжджій частині, розповів Суспільному лучанин Григорій Дубинка, який написав скаргу на платформу «Відкрите місто». Чи буде завершено благоустрій цієї ділянки, дізнавалися наші кореспонденти. Ось так по проїжджій частині щодня мешканці вулиці Ківерцівської ходять на роботу, до школи, на базар, розповідають лучанки, з якими на місці поспілкувалися журналісти Суспільного. Ну так і ходимо, стоїмо, чекаємо, коли машини проїдуть, а тоді перебігаємо. Дорога мені незручна, явно, особливо коли дощ, машини, калюжі, це зрозуміло. Які ще нюанси, аби не збили. Ну що можна говорити? А ви подивіться там, як перебігти дорогу, як отам перейти. Я всі платимо налоги, всі, правда? В центрі тротуарчиків, а тут не люди. На вулиці Ківерцівській побудували нову підстанцію. До неї тягнули кабель понад гаражним кооперативом «Волинь». Далі прокопували під коліями, розповідає мешканка вулиці Ківерцівської Оксана Кучер. Жінка розповіла, що перед початком зими фірма-виконавець не почистила проїжджу частину від болота.
може, неділі три, як прибрали. А так воно все було, тут були ями, а воно все було на дорозі. Департамент муніципальної варти неодноразово давав приписи відповідальним особам за усунення порушень та попереджав про адмінвідповідальність у разі невиконання умов припису, каже керівниця відділу департаменту муніципальної варти Юлія Гоголь. Об'єм робіт був дуже великий і відповідно до робочого проекту ордер був виданий і продовжений до 16 травня 2019 року. Інспектором неодноразово були здійснені реагування на звернення мешканців вулиці Ківерцівської та Лідавської стосовно того, що або не обгорожена ділянка і межі проведення земляних робіт, ось або наявність, скажімо, болота на проїжджій частині. Директор з технічних питань фірми-виконавиці Петро Буцик телефоном розповів, що у відповідності до планового ордеру працівники відновлять благоустрій до першопочаткового стану, а саме зеленої зони. Ми до закінчення терміну будівельних робіт, до закінчення терміну ордера на виконання будівельних робіт, до 16 травня буде відновлено благоустрій. Після звернень мешканців прилеглих вулиць поруч із гаражами впорядкують стежку, для розширення якої місце уступить гаражний кооператив, каже керівник відділу департаменту муніципальної варти Юлія Гоголь. Там є небезпечна частина дороги, там є крутий поворот. Ось. І голова гаражного кооперативу, він погодився піти на зустріч мешканцям і лучанам міста. Він всупереч того, що відповідно до державного акту про право власності на землю, їхній паркан знаходиться якраз по межі їхньої території, їхньої земельної ділянки. Проте він йде на поступки лучанам і він згідний і дав про це письмові пояснення. Відступити, перенести паркан на відстань 1,5 метра. Наразі у департаменті Мунварти знаходиться звернення одного з депутатів міської ради про можливість вкладання бруківки на вулиці Ківерцівській вздовж гаражного кооперативу «Волинь». Команда Волинської філії Суспільного та громадський рух «Чесно» продовжують всеукраїнський проєкт, покликаний змінити застарілий формат звітування посадовців. Сьогодні о 19:20 у прямому ефірі телеканалу ЮА «Волинь» у прямому ефірі «Звіти наживо» звітуватиме голова Волинської облдержадміністрації Олександр Савченко. Поставити своє запитання можна завчасно у соціальній мережі та протягом прямого ефіру за телефоном студії телеканалу 770242. Це уся інформація на цю годину. Підсумуємо день, що минає, у випуску новин о 19:00. До зустрічі!